Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з нахилом військовим, де ми постійно знущаємося над ким? Вірно, над московитами. І трохи вже почали над австріяками знущатися. В минулій серії ми відібрали Східну Галичину. В них не скажу, що вони слабі. Ми, виходить, ввели війну на виснаження. Кому цікаво подивитися, подивіться минулу серію. Тобто в них зараз там борг. Який борг? Декілька разів у них був дефолт. Зараз борг 9 мільйонів. Тобто ми зробили так, що в них було 3 рази дефолт. Тобто один раз дефолт, другий раз дефолт, третій раз дефолт, і потім вони просто не витримали. Те, що я хотів ще подивитися, знаєте що? Там при дефолті написано, що йдуть ці оголосити банкрутство. Престиж падає. Я хочу зараз на престиж подивитися. Так, дивіться, поточний престиж 1847 у Австрії. До цього в них престиж був 2000, навіть 3000. 3600. Тобто, це виходить, вони 4 рази чи 2 рази дефолт собі зробили, в них престиж впав, в них зараз купа дебафів, як вони будуть розвиватися, не знаю. Диви, внутрішньоваловий продукт теж впав, вони дуже давно вже вийшли з нашого торгівельного ринку, тобто, я не знаю, що вони будуть робити. Так, дивіться, за лаштунками я подивився, що можна зараз трохи Великій Британії палиці в колеса поставити, відібрати Прусію до нашої митної спілки. Московити, на них ми будемо нападати через 26 місяців. Треба їх від Балтійського моря вже відрізати, нехай вони там гниють як хочуть. Так, давай спочатку зараз Прусія, митна спілка, ні, ось. Бачиш, Прусія з'явилась. Тепер за зобов'язання ми можемо їх забрати. Давай це і зробимо. Я знаю, що це дуже сильно не вплине на ВВП британців, тому що у них дуже велетенський ринок. Ну нічого. Так, 486. Оп, зобов'язання і пішли. Давай. У вас, до речі, який ранг держави? Чому в них так престиж дуже сильно впав? Не зрозумів, чому в них так дуже сильно престиж впав, але то вже інші справи. У мене наразі зараз бюджет стоїть на максимально після війни. Зараз як тільки вирівняюся, щоб у мене пішло карбування і почали збиратися золоті запаси, я буду потихеньку зменшувати це як його податки, щоб були в мене менше податки. Ну що, Прусія? Ні. Так, Прусія війшла до митної спілки, дуже добре. І виходить, ми вийшли до Балтійського моря через Польщу і Прусію, і знаходимось вже тут. Австріякам, ну я не знаю, слухайте, ну якби Галичину ми відібрали, можна буде декілька ще військових подій з ними провести, але тут якби, ось бачиш, ганебність. Там мене питали, а чому ти не зробиш там ляльку і Московщину? Наразі поки недоступно, по-перше, зробити ляльку Московщину. Зараз подивлюсь. Ні, доступно. 167 ганебності. Якщо я це зроблю, дивіться, навіть Польща піде, щоб це, як його, за московитів. Прусія поконує державу Велика Британія, Прусія відмовилась від підтримки. Тобто тут важливу роль грає ганебність. Якщо ганебності буде дуже багато там, то до тебе ніхто не піде, ні до митної спілки, до тебе всі будуть... Коротше, це дуже погано, коли ганебності багато. І я роблю так, щоб розвалити повністю державу і ганебності було замало. Якось на африканській державі приблизно зараз, якщо брати, от перетворити на ляльку. І бачите, тут 6,4 ганебності. Тобто мені треба зробити так, щоб у московитів, коли я робив їх ляльку і анексував, було ну хоча б 30, ну максимум 50 ганебності, не більше.
Я думаю, ви цим зрозуміли, що там вони, не розумію. Хотів подивитися Велика Британія. Щось. Нічого це, ніяк. Нічого і ніяк. Коротше, я зараз зосереджуюсь на будівництві. Збільшую його, напевно, не на 1000 зроблю, а ще більше. Тому що я Велику Британію по ВВП так не наздожену. Зовсім не наздожену. Ну, в нас 304 мільйони ВВП, в них 497. Тобто на 190 мільйонів більше від нас. На 190 мільйонів більше від нас. Поганенько. Добре, зараз я попрацюю. Якщо там якісь будуть сутички, то я, звісно, вам покажу. В пріоритеті в мене ще повернути італійців назад до ринку, тому що вони пішли. Знаєте, за чого вони пішли? Сказали, ти такий ганебний. Бачиш, ганебність мінус 35, і вони пішли від мене. За того, що я напав на австріяк і східну Галичину тоді повертав. Ось так ось. Зовсім забув сказати, ми ще ж будуємо цей канал. Зараз подивлюсь. Панамський водовід ми ще будуємо. Тобто нам треба ще Панамський водовід відбудувати. У нас Суецький водовід є. Все, що мені там казали, що цей шматок, котрий ти орендуєш, потім його треба буде повертати. Нічого повертати не потрібно. Я тільки що бачу тут чомусь сум'яття. Якого біса, я досі так ще й не зрозумів. Люди голодують. Може підприємств треба трохи більше відбудувати. Панамський водовід знаходиться ось тут. Я теж шматочок, бачите, вже викупив. Тобто мені все, що залишилося, зараз він відбудується. І потім нехай вони, бач, вони будівництво яке тут роблять. Тобто ми вже 2 водовіди відбудували. Ми відбудували 2 водовіди. Суецький, Панамський. Далі я там відбудував хмарочос. В Києві хмарочос відбудував. І відбудували ми мечеть. Мечеть в Африці. Ось тут вона знаходиться. Велика мечеть Джене. Вона, до речі, дає 10% політичної сили набожним. Треба буде запам'ятати на всяк випадок, якщо треба буде набожних там силою політичну зробити на самому початку, то просто відбудувати мечеть. Якраз буде те, що потрібно. Наразі я вже вийшов в карбування. У мене пішов золотий запас. Вийшов я з банкрутства. Тобто з боргу вийшов. І тепер все в мене добре. Зараз стабілізую економіку, збільшую, щоб у мене було наразі більше будівництва, як я і казав. І по ВВП. Дивіться, ВВП після приєднання Прусії почало швидше зростати, не знаю. Може ми встигнемо наздогнати? Ну, я спробую. Добре, спробуємо поки. Про закони забув. Закони. Я там один закон, котрий хотів прийняти, це обмежена дитяча праця. Ми до цього прийняли, потім я хотів прийняти обов'язково початкова школа. Це дасть нам максимальний розвиток установи освіти, а також зменшить смертність. Бачите, у нас смертність наразі йде хутірники, чорнороби і селяни. А так у нас зовсім не буде смертності дитячої, і це буде дуже добре. Тому поїхав на ухвалу цього закону, нехай вони потихеньку його відпрацьовують. Потім я ще хотів закон жінки на роботі просунути, але я не бачу, щоб хтось його підтримав. Ще мені дуже потрібен закон багатокультурність, але знову ж таки його ніхто не підтримує. Треба буде подивитися ось тут, в закликачах, в агітаторах, може хтось з'явиться, і щоб вони працювали над цим. Є хтось? Давай подивимось. Так, хто у нас тут є? Пенсія за віком. А я не пам'ятаю, прийняли ми цей закон чи ні. Пенсія за віком теж розумота. Виборче право жінок. О, до речі, це набагато далі. Виборче право жінок. Обов'язково початкова школа. Ось давай оцього зараз запросимо. А, це ж коли запрошуєш тих наступних неможливо тоді. Просрав тільки що цей.
Добре. Коли діяча запрошуєш, то інші всі недоступні зразу. Добре. А що в нас пенсії за віком 2? Субсидії на зарплати, пенсії за віком. Соціальний захист плюс 2. Немає в мене пенсії за віком. Тобто мені пенсію за віком ще треба зробити. Ну добре. Дитяча. Це як його? Обов'язкова початкова школа. Це 3 закони, котрі мені залишились. Пенсію, жінки, виборче право жінок. Ага, це аж сюди. Право на голосування, народжуваність мінус 5% виходить. А зараз. Ну, народжуваність. У нас і так дуже багатецько. У нас 69 мільйонів. 70 майже мільйонів людей. Поки достатньо. Добре. Зразу давайте покажу, що в мене в технологіях. В технологіях я наразі вивчаю рушій. І щоб. Що там таке? 2 Сицилії хоче схилити нас на бік. Куди? Куди мене хочуть? Якщо ми підтримуємо дипломатичні гри проти держави французи. А що відбулося? Диви, французи хочуть повернені землі Савонія зробити і цей завоювання. Ой-ой-ой-ой. Як же невчасно. А що з московитами? Коли ми там зможемо на них? У нас є час. 21 місяць, рік з копійками є. І ми отримуємо зобов'язання. Як ми його, це зобов'язання використаємо, я думаю, ви вже знаєте. Повернемо італійців до митної спілки. О, я навіть поки не знаю. Слухай. Давай я, напевно, зроблю збереження. Тут зроблю збереження. І все ж таки італійців підтримаю. Все, збереження зробив. Давай їх підтримувати. Давай. Прийняти. Зобов'язання все ж таки, але що поробиш? І тепер треба мобілізування зробити, так? Так. Ти в нас хто? Ага, фельдмаршал. Добре. 48 тисяч є. І почати, напевно, ось тут призив. Ось так є. Давай, напевно, на захист. Добре. Я не знаю скільки. В них, до речі, і який призив у французів? Внутрішній масовий призив. В них масовий призив. Тобто вони зараз, якщо зроблять масовий призив, у них дуже багатецько буде витрат. Дуже багатецько буде витрат. Угу. Все, я зрозумів. Фронт. Ай, капець, у мене ще ж тут фронт з ними знаходиться. Я забув. Де там Сенегал? Зібрати. Давай на захист. Є. І, напевно, в Сенегалі давай призив зробимо. Ага. Є. Зараз подивлюсь генералів. У мене, до речі, 2 цих, я бачу, генерали. Зараз я подивлюсь, який генерал. Ще один знаходиться в центральній Україні. Ага, ось він. Це у нас хто? Теж фельдмаршал. Що я тобі можу сказати? Збір і пішов туди. Теж до італійців. Або навіть ось сюди. Давай, напевно, до італійців. Ось сюди. Все. 185 тисяч в мене прибуток. Я думаю, цього поки буде достатньо. Ну, щоб втримати. Вважаю. Що в них там за перевагою? Ага. 50 на 50. А це де в них знаходиться столиця? Ось тут. Де ти там? Франція. Париж. Париж ось тут знаходиться. З моря навряд чи висадження буде. Зараз я подивлюсь, скільки в них там корінів. 38. Ну, оборона 90. Навряд чи.
Хай тоді італійці так і йдуть. Зараз військовий стратегічну ціль встановлю. Ось сюди. Все, нехай рухається. Все, чекаємо. Не знаю, як буде відбуватися бійка, потім нам треба буде ще на московитів піти. Ну, початок вже цікавий. Ну що ж, бійка розпочалась. Бійка розпочалась, поки ми трохи ведемо. Зовсім трохи. Ой, ну давай ближче подивимось. Бачиш, що у французів виходить все ж таки краще озброєння, ніж в нас. І ми поки нічого не можемо зробити. Капець, 200 тисяч хлопців, а тут 155 тисяч французів. А що там в Африці? А тут навпаки 200 тисяч французів і 120 тисяч наших. І вони їх просто чавлять, розчавлюють. Ну і бачите, в мене пішли мінуси. Мінус 280 тисяч. Ні, я витримаю, в мене є золотий запас. Так. А скільки у французів, до речі? У них вже зараз борг повинен піти. 28 мільйонів борг. Капець. Давай зараз подивимось на цей, на престиж їхній. Тобто виходить. Слухай, так це. Вони зараз можуть впасти в престижі капець як? Якщо вони постійно будуть дефолт робити. Ну їм же потрібно стримувати. Скільки в них кожен день цікаво йде мільйонів? Так, ось я бачу. 20 мільйонів. Французька республіка, 18 мільйонів. Зарплати на призване... он, 1 600 000. 1 600 000 йде. Вірно ж? Зарплати призваним держави Французька республіка. 1 600 000 це кожен день? А в нас скільки виходить? У нас 200 тисяч. Тобто, бачиш, як виходить? А тут зарплати 2 мільйони. І під кожні он підпис. Хоча в мене он 2 мільйони написано, так? Воно, напевно, підраховує все разом. Бач, в мене теж пише 2 мільйони. У мене 2 мільйони ось так виходить. Тобто весь свій золотий... Який в них прибуток? Незрозуміло, вірно? Тому будемо дивитися, наглядати. Якщо це таке ж саме буде з французами, як і з австріяками, ну, ми тут тільки захищаємо Сицилію, то в них буде декілька разів дефолт і все, і вони здадуться. 31 мільйон. Було 28, зараз 31. Це кожного тижня в них виходить скільки? Мінус 3 мільйони. Ого. Ого. Серйозно так. І я подивився, у мене, до речі, є зобов'язання від деяких країн за те, що я їх колись фінансував. Диви, тобто Хіва ми можемо забрати до себе в цей митну спілку. Ось тут, я не знаю, це Борода. Сицилійці. І Шварцбург, я не знаю, чому він там маленький. Ну, коротше, як є, так є. Чекаємо, що? Я думаю, буде декілька дефолтів у французів, як в австріяк, і вони просто відступляться. Вони просто не витримають стільки. Ти що? В них мобілізування 1600. Це там такі шалені мінуси йдуть. Чекаємо, чекаємо. Мені ж цікаво. А, диви! Ще одна бійка. Ти диви, які підступні великобританці. Французька Вест-Індія повернення. Це де? Ліберія. Вони на 2 фронти війну ведуть. Та це все капець французам, налякано. Бачиш? Ну вони нічого не зроблять. Не встигнуть зробити. Шанс надання чинності, обов'язково початкова школа. Хтось під завалом на Київщині загинув. Все. Та я ж прийняв, що? О, нормально. Ну чекаємо, чекаємо, мені аж цікаво.
що з цього вийде. Ну що ж, борг французів вже сягнув, щось я там дивився, 100 мільйонів. 109 мільйонів. Я не знаю, наскільки в них там розвинений цей кредит. У мене розвинений кредит на 145 мільйонів. Ну, давайте будемо відштовхуватись, що в них стільки же. Тобто, коли в них буде 145 мільйонів, вони або оголосять банкрутство і впадуть в престижі, що їм це не потрібно, або вони відступляться. Наразі вони програють по поінтам. Я, бачите, вивів, що в мене прибуток йде, щоб стабілізуватися. Трохи збільшилась кількість радикалів, але нічого страшного. І чомусь вона збільшилась на Східній Галичині, до речі. А чому саме на Східній Галичині стільки багатецько радикалів, скажіть мені? Переважна кількість українці, поляки, не зрозуміло. Ну добре, може там якийсь час потрібно, через 6 місяців земля включиться. Може стане все набагато краще. Що, чекаємо. Мені цікаво, коли ось буде дефолт, наскільки в них впаде ранг держави. Ну, престижу. Якщо там 50%, то ну це серйозно. Престиж мінус 50% на 10 років в них буде. Ха. До речі, італійці теж потихеньку йдуть в борг, але в них не такий він великий. Був на самому початку 20 мільйонів, щось там до 30 мільйонів, зараз 51 мільйон боргу. Ну що, спрацювало. Перший дефолт у французів. Зараз я вам покажу. Я знайшов, до речі, де він відмічається, щоб можна його було подивитися. Ось, коли відкриваєш державу, і ось тут, бач, написано оголошення банкрутства, престиж мінус 49%, відсоткова ставка за кредитом плюс 49%, ефективність будівництва в землі, капець, це вони не зможуть нормально розвиватися, мінус 74%, кількість радикалів через зниження життя, плюс 98%, це в них ще й повстання будуть, наступ і оборона майже по мінус 50%. І диви, скільки в них зразу впав престиж. Було там 3000 з копійками, зараз 1300. І пада вниз. Також я подивився в Астеріак, пам'ятаєте, у них теж, бачите, оголошення банкрутства вже пройшло 2 роки і все одно залишається наступ, оборона, будівництво. Тобто це просто капець. Ну і ВВП в них потихеньку пішов вниз. Я що думаю, слухайте, в Великої Британії, якщо дивитися по політиці, все майже те ж саме. Тому можна буде просто ввести, якби в дефолт Велику Британію, вони впадуть в престижі, в них оборона наступ знизиться на 50%, і можна буде їхню економіку потім розхитати. В них почнуться повстання, тобто не треба буде нічого робити, просто треба буде кинути їм війну, і все. І диви, я подивився в дипломатії, в них зразу пішло помилковий ворог Україна. Вони хочуть примиритися. Бачите, в них вже півсвіту, можна сказати, їх ненавидять. Тому можна буде спробувати. Негідна в них ганебність, просто там, щоб принизити після московитів зробити, і тримати їх до тих пір, навіть можна не висаджуватись на столицю, там Лондон, тримати їх до тих пір, поки вони не оголосять банкрутство. І все, і вони розваляться самі. Треба буде спробувати. Тобто, бачиш, тут, все, французька комунна, завоювання землі, все, вони здались. Бач. Тобто, не витримали. І скільки вони зараз? Скільки в них зараз боргу? 24 мільйони боргу. Капець. Просто. Я не знаю, що вони будуть робити. У нас прибуток 740 тисяч. Зараз я трохи бюджет зменшу, щоб там це не така велика кількість радикалів збільшувалася. Так. Та я ж перемкнув. Господи. О, все. 500 тисяч прибутку. Там нормально. Що тут у нас? О, на голосування пішов закон. Обов'язкова школа. Військові. Все і добре. І що в нас виходить? Виходить в нас золотий запас є.
Італійців ми втримали. Зараз спробую їх до себе в митну спілку. Ага, велика держава. Не хочуть вони в митну спілку, велика держава. До речі, я тут за лаштунками Хіва все ж таки забрав до себе в митну спілку. Давайте подивимося, хто там може ще до нас в митну спілку вступити. Наразі зараз підготовлюємось трохи до бійки з московитами. Так, 257 я будівництво підняв. Це де? Держава. О, це така маленька. І хочу в митну спілку. Але за зобов'язання виходить, вірно? Так, вони за зобов'язання хочуть. Ну, я якби за зобов'язання не хочу нікого приймати. Максимум, що я можу зробити, вам цей фінансування. Добре, і нехай так буде. Так, Шварцбург, це оцей. Тепер у нас є зобов'язання від італійців, можна буде їх кудись використати. Технології вивчились. О! Зачекайте. Зараз це в мене вивчались технології на залізницю. Якщо я вірно пам'ятаю. Ні, не залізницю в мене вивчалась технологія. У мене вивчалась технологія на рушій. Тобто зараз я можу виготовляти автомобілі. Так, вірно? А ну зараз я подивлюсь. Ось тут. Все вірно. Виробництво автомобілів. Мінус 41 тисяча. Ну, поїхали. До речі, там ось тут в східній Галичині дуже багатецько нафтових веж, які можна буде потім використати. Чому би і ні? Я наразі зараз перед тим, як буду підготовлюватись до нападу до московитів трохи. Так, пропаганда війни. Я не знаю, що мені. Давай ось це пропаганда війни, щоб у нас трохи сильніше війська було. Подумає, як розхитати Велику Британію. Те, що ми у московитів зможемо від Балтійського моря відірвати, це я впевнений. Треба подумати над британцями. Угу. І потім вже свої думки вам, звісно, розповім. Закон обов'язково початкова школа прийнятий. Невже? Тепер в нас трохи зменшується смертність і буде швидше збільшуватися кількість населення. Так, дивіться, я там подивився, який закон зараз найкраще прийнятий, і дійшов висновку, що найкраще зараз прийняти закон свобода слова. Для цього нам треба буде... Дивіться. Так, я зараз ще раз подивлюсь. Ага, Рівненська партія. Коротше, оцього президента прибрати, він мені не дуже подобається. Тобто не президента, а котрий на голові цієї партії стоїть. І замінити на іншого, який буде підтримувати у нас якраз свободу слова. Це Павел. Коротше, це серб. Запросити є. І тепер поїхали. Зачекай, треба його зразу, щоб він на чолі зробити провідником. Ось так, все вірно. Замінили? Переселення німців до нас. Все, замінили, тепер він на чолі і може бути там в майбутньому президентом. Ух ти, по 2 плюс зацікавленості групи до всіх партій, диви. Нормально так. Так, є. А мені б ще б трохи було. Це ми налагодили і тепер поїхали з закону. Все, бач, підтримка 90%. Поїхали. Нащо мені це свобода слова? Дивіться, поширення технологій плюс 25%. Це виходить, що ось тут, де поширення технології, у мене зараз 152. І буде там на 25% більше. Десь повинно буде тягнути до 200. 200 поширення технології вивчення буде. Ну, крім щотижневих інновацій, котрі я сам самостійно вивчаю. І в нас швиденько піде розвиток по технологіям. По Великобританії думаю, ну, в мене одна думка. Якщо я з ними почну бійку, у мене ось тут є кордон з ними. І, скоріш всього, вони пришлють сюди всі свої війська. Тобто навряд чи вони будуть сюди висаджуватися, а сюди ось можуть прислати. І мені прийдеться сюди присилати війська, і буде в Африці бійка виходить.
А щоб вони не висадились, мені треба буде відбудувати більшу кількість куренів. Хоча б до 50 біля кожної зони, ось тут кожної зони висадження, де порти є в них. І можна буде цим якби трохи компенсувати те, що вони зможуть висадитись. Ну подивимось. І коли діло до цього дійде, я ще декілька там моментів обдумаю. Ну що ж, настав час продовжувати знущатися над московитами. Поїхали. Так, що ми можемо в цей раз зробити? А ось не можемо ми, якби, сильну державу зробити лялькою. Як би нам цього не хотілося. Добре. Приниження теж вже не можемо зробити. Домініон? Ні. Оце цікаво. Зміна влади. Зміну влади можу зробити, а ось якого біса Польща? Оборонний пакт з Польщею? Серйозно? Коли це вони встигли оборонний пакт з Польщею зробити? Так, зміна влади. Це в них хто там в уряді? О, там в них ще дворянське зібрання. Тобто, якщо я зараз примусово зроблю, щоб вони змінили уряд, у них там будуть масові повстання. Політичний рух в них, хутірники, посесори, селянські збори, тобто в дефолт я не зможу їх зробити. Ну добре, давай тоді. Через зміну уряду. А може якийсь шматок? 32 ганебності. Скільки в мене зараз ганебності? 19. Ай, не. Ні, через завоювання не зможу. Ну, тоді давай через зміну влади. Зачекай, а теж буде 30 ганебності, якщо через зміну влади. Ну і що тоді робити? Коротше, завоювати землю. Ганебність, така ганебність. Поїхали. Є. Підіймаємо війська. Так, ціль налякана. Додати воєнну ціль. Звільнити. Чечня, Естонія. Ось воно. Звільнити державу звучні Балтійські герцогства. Все, я побачив. То мені там писали, щоб Литва, Естонія, Латвія. Ось вони всі разом. Давай. Звільнити. Робимо як основну вимогу. Польщу можна перетворити на ляльку. Це ми, звісно, не будемо робити. Киргизія, Сахалін. Тут нічого я не бачу, щоб можна було зробити. Завоювання землі, ну... Це не те. Ні, можна ось, звісно, Уральськ відібрати, але нащо він мені потрібен, теж поки не знаю. Добре, нехай тоді ось так і залишається. Приниження можу зробити? Воєнне відшкодування може. Воєнне відшкодування, давай зробимо. Як основну вимогу є. Все. Тепер, зараз я підіймаю війська. Ой-ой, у мене тут на Кавказі немає військового. І немає нормального військового. Давай зрозуміти тоді ось цього заберемо. Нехай буде на Кавказі. Там в мене на Кавказі був котрий цей. В наступ добре йшов. Добре, максимальний ранг поки зробив. Фельдмаршал. Є. І тепер збираємо. Ось тут війська. 3 мені прийдеться збирати. Ну давай. Так, 1 сюди. Зразу робимо, щоб ми йшли на Енгерію. Ось сюди. Є.
Так, другого збираємо. Ставимо на кордон з Польщею. Ну і той, котрий де там у нас. Дунай, ось Кавказ. Збираємо. І ставимо ось тут на охорону. Є! Я не знаю, додатково призив робити чи ні. Можна в Сенегалі 22 підрозділи забрати і висадитись. Давай, напевно, нехай збирає. В Нігерію висаджується. Так, флот. Що у нас тут по фото? Дунай каже, що там 20 вільних. Щось я не бачу, щоб... А хто? А ось як подивитися, хто керує на Дунаї? Так. Це ось тут виходить. Кавказ. Ні. Коротше, підійму тебе. Є. Тепер рейд. Ось тут. Рейд ось тут. Ну і ти, звісно, рейд сюди робиш. Все. Ну, чекаємо. Я думаю, за них ніхто не піде. І в нас з'явиться ще одна держава. Так. Налякано. Ну, повинні відступитися. 90% налякано. Я повну мобілізацію не робив, щоб не витрачати грошей. Чекаємо, що вони будуть робити. Ну що, як я і думав, бійки не відбулося, вони відступилися, віддали мені частину території, в мене збільшилася ганебність, звісно, будемо потихеньку це виправляти. Зараз подивлюсь мене. А, все добре. З ринком все добре. Я зовсім забув, ми ж тут відбудували цей панамський водовід. Відбудували. Ось так він виглядає. Там навіть вже наповнилась певна кількість людей робітничих на 100%, тобто все виконалося. Тобто в нас виходить два водовиди: Панамський і Суецький. Ми контролюємо. Там і там, якби з них би ще гроші були, щоб краще було б. Ну і на голосування залишилась свобода слова. Як бачите, з'явилось у нас тут ось таке. Злучені Балтійські герцогства. Ну, майже ми відрізали їх від Балтійського моря. Не вистачає тут ось декількох держав. І буде все добре. Ну, як на мене. Теплі відносини. Ну, майже ми їх розчавили. До речі, тут Московщину я захопив. Дивіться, собор Василія Блаженного. 10% політичної сили. У мене вже скільки? Хмарочос. Там це, як його, в Африці відбудований мечеть, собор. У мене вже все є. Далі що тут? Інгерія, так? Де вона? Ага, вона ось тут. А де тут у вас ще дуже багатецько? Ось, багато деревини. І тут. Все, свобода слова прийняли. Нормально. Коротше, я думаю, на цьому можна завершувати. В наступній серії вже будемо працювати над Великою Британією, а то вже з московитами якось не цікаво виходить. Це ми наступний напад зможемо зробити в 1922 році, і в нас не вистачає часу. Тобто ми, бачиш, і повністю розірвали країну, але щоб зробити ляльку і анексувати, це, звісно, трохи треба більше часу. Зараз зможеш зробити? Не зрозуміло поки. Ану, що в них по ВВП виходить? Коротше, поточний престижних 450, велика держава, вони падають до слабкої держави, слабку державу ми зможемо вже потім перетворити на ляльку. ВВП ми зробили в 19 мільйонів, капець просто. 19 мільйонів, вбили просто. Знущання так знущання. Підняли ми будівництво до 1700. Можна потім до 2000 підняти згодом. Нехай будують швиденько. ВВП збільшили десь мільйонів на
30 або 40, не пам'ятаю скільки було. Але Велика Британія теж диви швиденько нарощує, в неї вже 500 ВВП. Слухай, вони теж стрімко вгору підіймають своє ВВП. Треба буде попрацювати над тим, щоб вони так стрімко вгору його не підіймали. Угу. Добре. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, які закони будуть далі прийняті, як ми будемо потихеньку розхитувати Велику Британію, то Московщину можна буде просто потім анексувати. Дивіться, якщо до 1936 року я не впораюсь з анексією, там в грі можна прописати в файлику, щоб гра не закінчилась в 1936 році, як мені там писали де, а трохи далі. І ми тоді 100% її анексуємо. Тобто завершимо справу, на чому вже почали. Так буде, я думаю, цікавіше. Ну, трохи далі, може, заграємо, ну нічого страшного. Поки лагів я таких серйозних не бачу. Нічого такого не відбувається, тому можна буде спробувати. Дякую тобі за перегляд. Якщо цікаво, зустрінемося в наступній серії. До побачення.